Сьогодні відпрацювали на одній з оборонних позицій у північній операційній зоні. Чітко зрозуміло ймовірні напрямки наступу противника, які слід прикрити. Перевіривши власними очима, можна отримати більш правдиву інформацію від командира взводу, простого солдата, роти, командира батальйону. І відповідно, отримавши ці відомості, ти маєш картину в цілому. І відповідно до отриманої інформації можеш коригувати дії своїх підлеглих від генерала до командира бригади. В першу чергу було звернуто увагу на облаштування інженерних загороджень, які будуть прикривати підходи до району оборони батальйону. За досвідом ведення бойових дій, мінування місцевості на підходах до наших оборонних позицій, вона зберігає наші оборонні спроможності для відсічі наступу. Дієву допомогу надають керівники органів місцевого самоврядування, керівники військових адміністрацій областей. Вони чітко реагують і в необхідному нам проміжутку часу передають все для того, щоб обладнати наші оборонні позиції. Я щиро дякую кожному з них. Зараз приділяється увага на оборонних позиціях, які максимально наближені до державного кордону. Морально та психологічно наші військовослужбовці готові до виконання завдань за призначенням. З питань підготовки чимало з них мають бойовий досвід набути в ході відсічі збройної агресії. Але ми не стоїмо на місці, щодня відправляємо відповідних фахівців, які проводять заходи безпосередньо в районах виконання завдань. Ця робота, вона триватиме і надалі з метою покращення стійкості нашої оборони.